7 років, завтра виповниться Робертіно Флоренчі. Є привід породіти і влюбителів музики. Так, 22 жовтня 1811-го народився угорський композитор, піаніст Ференц Ліст. І 70 років завтра виповниться Робертіно Флоренчі. Окрім них, варто згадати ще чарівну французьку акторку Катрін Деньо. Їй, аж не віриться, 74 роки. Просто Марію Вероніку Кастро, якій виповнилося 65, і Жана-Клода Ван Дамма, який відсвяткував своє 57-річчя. 19 жовтня 1862-го народився винахідник кінематографа Одюс Льє.